Доброго ранку. 8.30 на каналі «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Прем'єра музичної комедії «Сватання на Гончарівці» за п'єсою Григорія Квітки-Основ'яненка сьогодні відбудеться в обласному музично-драматичному театрі імені Старицького. Це п'ята повністю оновлена версія, де використовують живі декорації та петриківський розпис. Режисер-постановник – заслужений артист України Ігор Сторожук. За його словами, нова постановка, він вирішив позбавити глядача затягнутого сюжету. Так автором була виписана п'єса Квіткою Основ'яненком, що події відбувалися то на вулиці, двір, хата. І режисери ставали так в дилему таку, ну як, і вони штампик такий використовували, коли є на сцені коло таке. І воно крутилося, двір, крутиться хата, крутиться вулиця. І я зрозумів, що треба мені по-новому робити виставу. Я все зробив, переписав і зробив, все це відбувається на подвір'ї Прокопа Шкурат. І правда, ну небагато, я переставив місцями вихода персонажів і зробив так логічно. Прем'єра оновленої версії відомої комедії відбудеться сьогодні о 19-й годині. Як виготовити власноруч подарунок до Дня закоханих, навчали на майстер-класі в Хмельницькій бібліотеці філії номер 10. Про це повідомила завідувача книгозбірні Інна Герман. За її словами, 20 учнів 5-го Г-класу середньої загальноосвітньої школи номер 24 після навчання виготовляли серця з ниток та стрічок. Такі майстер-класи у книгозбірні відбуваються до свят щорічно. За викладачів – працівники бібліотеки. До різних свят ми з діток запрошуємо та виготовляємо різні ось такі подаруночки, щоб вони могли привітати своїх рідних, близьких своїми виробами. Мета цього заходу – це насамперед згуртувати діток, тому що під час таких заходів дітки зазвичай спілкуються, діляться своїми ідеями, переживаннями. В цьому році це перший майстер-клас, але ми надалі до 8 березня також будемо листівку для мами виготовляти. Напередодні Пасхи в нас також майстер-клас. В нас при бібліотеці діє гурток «Яскрава палітра», це художньо-естетичного спрямування. І ми намагаємося до всіх свят готувати різні такі майстер-класи. Сьогодні в 10-й годині на Майдані Незалежності в Хмельницькому медики 27 сільських амбулаторій отримують ключі від службових автомобілів. Прес-секретар Департаменту охорони здоров'я Інна Левінська повідомляє, автівки придбані за гроші, виділені з Державного бюджету України на програму «Сільська медицина». Отримують службову машину і в лісових Гринівцях, де зараз будують нову амбулаторію сімейної медицини. Сільський голова Віталій Гралюк каже, автівка допоможе медикам працювати оперативніше, адже в їхній об'єднаній територіальній громаді 14 сіл. Вартість проєкту державна, ви знаєте, це державна програма для підтримки сільської медицини. Проєкт коштує 6 800 000, 10% фінансується з бюджету нашої громади. Планується завершення в першому кварталі цього року. Має бути, знаходитись має бути сімейний лікар, має з житлом. Тобто тут буде кабінети для прийому хворих і проживати буде спеціаліст, який буде працювати у нас. Також тут має бути розміщатися ще автомобіль, який вже придбано, автомобіль «Дастер». Сьогодні у Хмельницькому на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 продовжиться футбольний турнір «Кубок міського голови», повідомляє президент Хмельницького футбольного клубу «Поділля» Євген Бейдерман. Об 11-й годині гратиме Нива Вінниці проти Ниви Теребовлі. О 14-й зустрінуться Хмельницьке Поділля з Волочиським агробізнесом. Завтра, 14 лютого, в 11-й Поділля Хмельницький змагатиметься зі Случем Старокостянтинова. О 14-й зіграють Нива Теребовлі та Случ Красилова. Наступні ігри Кубку Мера на цьому тижні відбудуться в вихідні. На суботу заплановані матчі Малинськ-Вінниця-Нива та Агробізнес-Теребовлянська-Нива. В неділю, 17 лютого, гратимуть Поділля з Малинськом та два Случі – Красилівський проти Старокостянтинівського. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30, тож я з вами не прощаюся.